За минулу добу Збройні сили України знищили 61 крилату ракету, 27 ударних БПЛА «Шахет-136» та ліквідували понад 1000 російських окупантів. А станом на 11 лютого, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу близько 136 880 осіб ліквідовано. Танків – 3267, бойових броньованих машин – 6474, артилерійських систем – 2270, РСЗВ – 463, засоби ППО – 234, літаків – 295, гелікоптерів – 286, автомобільної техніки та автоцистерн – 5134, кораблі та катери – 18. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1997, крилаті ракети – 857, а спеціальна техніка – 214. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!